Маленька Іринка насолоджується останніми сонячними днями літа. Ще трошки для неї почнеться нове життя. Цього року вона першокласниця. Дівчинка не може дочекатися, коли вже піде до школи. Мені подобається, що вона така велика, ну, школа красива така. Чекає на 1 вересня її мама Тетяна. Щоб підготувати доньку до учбового року, вона витратила кругленьку суму. По моїм розходам, на мій фінансовий бюджет, у мене йшло 2000 гривень. Это, ну так, я приблизительно. Так точно я не подбивала, что-то даже не хотелось расстраиваться особо. Найдорожча шкільна форма. У кожного учбового закладу свої вимоги до зовнішнього вигляду дітей. Тому на прилавках магазинів можна знайти одяг різних фасонів та кольорів. Були б гроші. Сорочки для хлопців – від 65 до 200 гривень. А ось такий чоловічий костюмчик – від 380. Эти подорожі. 480-500 гривень. За дівчачу сукню чи сарафан просять не менше сотні. Шкільна форма на учениць теж не з дешевих. Ну, приблизно сума на первоклашку, десь около 1000 гривень. Тобто це пару блузочек, це сарафанчик, це юбочка, якийсь гольфик, десь вийде около 1000 гривень. Якщо вже поменше беруть, тобто юбку-сарафан 400-300. Батьки, звичайно ж, намагаються економити, купують лише найнеобхідніше. У мене двоє дітей, канцелярію я купила на 300 гривень. Портфелі залишились з прошлого року, пенали з прошлого року, форму ми не покупали. На рюкзаках лікарі економити не радять. За якісний шкільний ранець продавці хочуть немало – від 400 до 600 гривень. Звісно, є й дешеві, але не такі ж зручні. Перший міський пройшовся по шкільних базарах та підрахував, скільки в середньому коштуватиме 1 вересня для першокласника. Шкільну форму плюс взуття можна придбати за 1000 чи 1500 гривень. Накупити канцтоварів хоча б на перший час вийде близько 200. За непоганий рюкзак віддаси 300-400 гривень. А ще й благодійні внески до школи – приблизно 100-150 гривень. От і виходить, загальні витрати – десь 2000. Цього року в регіоні за парти сядуть 26 тисяч першачків. 9 тисяч з них підуть у школи Одеси. Поповняться учбові заклади школярами з Донецьку та Луганську, які разом з батьками покинули зони бойових дій. Так, ми не очікували, що їх буде стільки. На сьогоднішній день зареєстровано 1301 дитина. Черга дуже велика, я вважаю, що їх буде набагато більше. Поки що на сьогоднішній день ми не переводимо загальноосвітні навчальні заклади міста Одеси на другу зміну. Місць в класах вистачає. Цього року чиновники збирались трохи змінити учбовий процес. Аби зекономити витрати на опалення взимку, планували вести шестиденне навчання. Але напередодні 1 вересня передумали. Економити будуть якось інакше. Валерія Наумова, Олег Шпак та Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.